До нашої студії завітала Ольга Мікусько-Петрова, лікар-гастроентеролог, дитячий лікар-гастроентеролог. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Тема нашої сьогоднішньої бесіди – це саме ацетономічний синдром, який дедалі частіше ми чуємо і дедалі частіше ми стикаємося з цією проблемою. Власне, чому він виникає і що це таке? Чому ми чуємо цей запах ацетону від дитини? Ну, спасибо большое, что вы меня пригласили, потому что действительно этот вопрос задается ежедневно мне на приеме, поэтому я думаю, что если сегодня я расскажу, то, может быть, все-таки родители трошечки меньше будут волноваться с утра уже по поводу здоровья своего ребенка. Что такое ацетономический синдром? Это комплекс симптомов, который возникает в результате скопления кетоновых тел в организме. Это ацетон, это кетоуксусная кислота и гамма-аминомасляная кислота. Почему это происходит? В основном это происходит в результате нарушения обмена веществ. Основным продуктом энергии в нашем организме являются углеводы. Недостаток поступления углеводов в организм приводит к тому, что процесс гликолиза, то есть распад углеводов и образование энергии, заменяется на процесс липолиза. Тогда, когда начинают разлагаться собственные белки и собственные жировые клетки. В результате этого накапливается большое количество жирных кислот. Печень ребенка, ферментная система печени ребенка еще не способна их расщеплять. Поэтому начинаются накапливаться вот эти кетоновые тела в организме ребенка. По поводу ацетономического синдрома. Ацетономический синдром делится на два вида. Это первичный ацетономический синдром, так называемый идиопатический, который возникает в основном у детей нервно-атлетической аномалии конституции или же нервно-атлетического диатеза, как в разных литературах пишется. Эти дети всегда, вы знаете, очень лабильные, они эмоциональные. Да, любая стрессовая ситуация, как отрицательно, как положительно, может привести к возникновению ацетономического синдрома. Он поздно лег спать, рано встал, заставили делать то, что он не хочет, получил хорошую оценку, получил плохую оценку. Это уже может привести к тем проблемам, к ацетономическому синдрому. То тут уже углеводы просто так не допоможуть, нам потрібно все ж таки слідкувати більш за емоційним станом дитини? Да, в большей степени да. И вторичный ацетономический синдром, который возникает в основном на фоне какого-то патологического процесса. Это вирусная инфекция, это кишечная инфекция, это уже более серьезные заболевания, как сахарный диабет, опухоли и другие синдромы. Но это уже все идет вторичного характера. Поэтому, когда мы думаем о том, как помочь ребенку, мы должны всегда знать, что именно, какой первичный или вторичный ацетономический синдром у ребенка. Если там ацетономический синдром проявляется раз, например, на 2-3 місяці. Чи варто вже забити на сполох і думати про те, що це передвісник якоїсь дуже страшної хвороби? Не завжди. Діло в тому, що ацетономічний синдром, ми завжди, коли мама приходить з дитиною, завжди починаємо спрашувати, на фоні чого відбувається ацетономічний синдром? Якщо дитина із часто болеючих дітей, якщо це відбувається на фоні вірусної інфекції, або там кишечної інфекції, яка виникла на фоні потребності, погрішності в питанні, тогда это просто-напросто мы всегда рекомендуем профилактику этих заболеваний. Если ребенок нервно-атлетической аномалии конституции, то мы рекомендуем всегда это режим дня, режим питания. Які основні признаки того, що в нас повисився в дитини ацетон? Значить, якщо первичний ацетономічний синдром, він може проявлятися навіть предвісниками. Тобто дитина такий активний, він становиться більш вялим, у нього знижується апетит, він не робить, відказується від того, що він завжди робив, або любив їсти, він починає жалуватися на болі в животі, появляється запах ацетона, так в народе говорится, это запах моченых яблок. Вот. И, конечно же, неукротимая рвота у ребенка появляется. А может быть такое, что, например, без рвоты, але все решта признаки есть?
Возможно. Но в основном всегда еще рвота все-таки. Она может быть не такая. Все зависит от возраста ребенка. В основном нервно-атретические аномалии конституции. Это начинается пик с 2-3-летнего возраста и проходит сами по себе к 12 годам. Тогда, когда уже нервная система становится более лобильной, и уже ферменты печени и поджелудочной железы начинают работать в полном объеме. Як його можна діагностувати? Чи можна діагностувати безпосередньо вдома? Чи обов'язково потрібно звертатися до лікаря? Ну, во-первых, это симптоматически, то есть вы выжите запах изо рта, рвота неукротима. Ну и, к счастью, у нас в каждой аптеке сейчас есть тест-полоски на ацетон, который мама всегда может проверить. Но сразу говорю, у нас есть мамы, которые интенсивно проверяют, даже в ночное время. Вот, если ребенка разбудили в ночное время, когда он спал сладко, и сделали проверили ацетон, то возможно, что он будет 4+. Самий вищий показатель. Да, таке буває. Да, як надати першу допомогу дитині? Тоже самое первое. Диета, так? Да, смотрите. Первое дело – диета. Исключается из пищи жирные сорта рыбы, жирные сорта мяса. Исключаются жирные молочные продукты. Исключаются они вообще. Исключаются просто жирные молочные продукты. Исключаются кислые овощи, фрукты. Вот. Ну, понятное дело, как газированная вода. Вот. И дается больше, ребенок как бы стимулируется, ему необходимо больше пить, больше сладкой жидкости. Это может быть чай любимый, это может быть компот, отвар изюма, просто обычная глюкоза 5%, если нет ничего, некогда это сделать. Чи правда, що якщо дитина дуже така активна, рухлива і має симптоми, ну, має схильність до ацетономічного синдрому, то бажано, щоб в неї в кишені завжди була цукерочка? Ну, діло в тому, що я не бачила ні одного ребенка, який так до такої степені був активний, щоб в крові падав так у нього глюкоза, гіпоглікемія, для того, щоб йому потрібно було приймати цукерку. От, тому цієї необхідності такої явної немає. Чи є продукти, які бажано взагалі виключити з раціону? Продукти, які, наприклад, навпаки стимулюють, розвиваються там ацетономічний синдром? Скажем так, продукти, я завжди говорю, це жирна піща. Це жирна піща. Ребенок в раннім возрасті з 2 років до 12 років, у нього должен піща більше бути багата углеводами, багата білком. Тобто тими продуктами, які необхідні. Углеводи дають енергію, білок строїть організм, а жири вже потім далі. Щодо профілактики, як такого синдрому не набути тих, у кого немає, і як, чи можна взагалі його позбутися тим, у кого він є? Ну, для дітей емоціональних – це спокійні ігри, раз, максимальне ісключення роботи за комп'ютером, максимальне ісключення роботи в телефоні. Діти повинні займатися більш спокійно, во вторій половині дня – це спокійні ігри, вовремя лежиться спати, то есть режим дня. Багато хто з батьків думає, що спокійні ігри – це є мобільний телефон. Вот это плохо, потому что спокійні ігри для мобільного телефона – це спокійні ігри для родителей, а не для дітей. Якщо, можливо, такий топ-5 або топ-3 порад для батьків, на що більше звертати увагу? В даній ситуації? В даній ситуації. Ну, во-первых, просто звертати увагу на своїх дітей, быть ближе к ним, и тогда они просто заметят то изменение в их состоянии или, возможно, не допустят этого изменения в их состоянии, и тогда ребенок не будет болеть. Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую за доцільні поради. Я переконана, що наші глядачі обов'язково ними скористаються. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була Ольга Мікусько-Петрова, дитячий лікар-гастроентеролог, і ми, власне, спілкувалися і розповідали про ацетономічний синдром. Як не захворіти, що робити, коли він уже виник.